духовному і історичному нашої України. І велике щастя бачити сьогодні тут стільки гостей. Тут мої близькі і рідні, тут мої друзі, тут ті, хто разом зі мною створював ці фотографії. І тут багато вас, яких я, може, не знайома особисто, але ми з вами об'єднані великим почуттям любові до традиційної української культури. Мене часто питають про ідентичність. Чи показуєте ви в своїх фотографіях українську ідентичність, намагаєтесь її підтримати, ствердити? Українська ідентичність цього не потребує. Вона є настільки потужною і великою силою, самодостатньою, що мої фотографії – це лише маленький, похідний її продукт. Говорячи про нашу ідентичність, ми часто звертаємося до того, що це якісь зовнішні атрибути. Одяг, кулінарія, співочі традиції – це все прекрасно, але це також не те, що робить нас нами. Це лише зовнішнє обрамлення. Фотографуючи понад 10 років, я завжди намагалася зрозуміти глибше, що ж є таке українська традиційна культура. Це ж не може бути лише те, що зовнішньо. І я зверталась до тих емоцій, які можуть бути на портреті. Це любов матері до дитини, любов, яка є в парі. Це любов до естетики, якої багата наша нація, і саме тому наш традиційний одяг такий красивий. І це любов до своєї країни настільки сильна, що ми готові захищати її, жертвуючи собою, своїм життям і здоров'ям. Тому українська ідентичність – це передусім і понад усе.